Ціни на російськомовну літературу дедалі зростають, розповідають продавці книгарень. Отже, не дивно, що полиці магазинів порожнюють. Щоправда, альтернатива є. Зараз треба віддати належне українським виданням. Зараз навіть зарубіжна художня література, і класика, і сучасна література перекладаються українською мовою, сучасними видавництвами, українськими видавництвами. Моловся читаю українською мовою. Люди середнього віку запитують російську мову. Певну нішу намагаються заповнити українською книгою. Проте наукові видання, словники, комп'ютерна література, а також книги російською нині в дефіциті. Дуже популярні зараз програмування, як для айтішників, самовчителі. То у нас в Україні їх дуже мало і майже ніхто не видає. Гарні книжки видаються за кордоном, а у нас ніхто їх не переводить. Ну, в основному це російське видання. Ви вважаєте, що у нас немає відповідних знань наших перекладачів, чи у нас немає такого рівня високого перекладу і розуміння даних? Ну, справа в тому, що навіть немає якби спроби це зробити. Тобто, якби якесь видання хоча б було, ми б хоча б зрівняли. І видання російські, і наші, а так у нас немає можливості. От тільки самовчителі по комп'ютерам і все. Книгарні працюють з вітчизняними видавництвами. Українська література є, і класика, і сучасна. Для малечі ж пропонують яскраві кольорові книжки з якісного паперу. Я орієнтуюсь на текст, на колір, на малюнки. До речі, ось вибрала професію, мені здається, непогано. І малюнки яскраві. Ну, я думаю, моїй дитині сподобається. Ціни суттєво зросли. Деякі книги вартують 200 і більше гривень. А ще багато видань можна знайти і в електронному варіанті в інтернеті. Раніше дуже багато видавниць давали просто під реалізацію. От вони друкують, вони дають. Зараз вони хочуть там, скажімо, на дві неділі, на місяць можуть дати. Заморожувати гроші, непонятно, чи купиться ця література, чи не купиться, це теж проблема. Навіть подивитися по магазину, замітно, що люди ходять менше в магазин. Ну, звісно, менше купляють. Орієнтуємося все-таки на читача з середнім достатком, скажімо так. Тобто раніше у нас дуже багато йшло дорогих книжок, скажімо, по тих цінах. Зараз процент їх дуже скоротився. А от по середньому, що там, дуже багато дітям беруть на канікули читати. Ціна сказується і більше беруть то, що дешевше. І все-таки продавці намагаються підібрати цікавий асортимент книг для читачів усіх вікових категорій. Головне – дотримуватися співвідношення ціни та якості.